Зима добігає кінця. Невдовзі час весняного відновлення вегетації та початок весняно-польових робіт. А в агрономів, що вирощують озимі культури, починається головний біль – ранньовесняне підживлення по мерзлоталому ґрунту. У багатьох фермерів виникає купа питань стосовно цього. Зараз я розповім вам все, що треба знати про це. Навіщо, скільки, коли, чим та як саме підживлювати озимі культури. Вітаю вас! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі Монорга і це рубрика «Агропоради». Як завжди, почнемо з термінології. Ранньовесняне підживлення озимих по мерзлоталому ґрунту – це внесення добрив, зазвичай азотних, в кінці зими або на провесні на поверхню ґрунту в посівах озимих культур – пшениці, ячменю, жита, тритікали, ріпаку, суріпиці, рижію, гірчиці. До часу весняного відновлення вегетації, коли поверхня вночі замерзає, а вдень розмерзається. Навіщо це робити? Перше, що спадає на думку, а чому б одразу ж після основного обробітку ґрунту чи сівби не внести потрібну кількість азотних добрив? Навіщо удобрення розтягувати в часі? На це є кілька причин. Перша. Посилене азотне живлення озимих культур на ранніх етапах росту розвитку знижує врожай, адже під час проростання навесні високі концентрації азоту гальмують ріст коренів і таким чином зумовлюють деяку депресію початкового росту рослин. Друга. Надлишкове азотне живлення озимих культур восени сприяє формуванню пухкої великоклітинної структури рослинних тканин, які накопичують у передзимовий період багато води, а не цукрів, котрі вкрай необхідні для безпечної перезимівлі. Третя. Підвищені стартові дози азоту стимулюють кореневу систему восени розвиватися переважно у поверхневому шарі ґрунту, який промерзає, і це може призвести до зрідження посівів. Четверта. Високі дози азоту знижують імунітет рослини, через що вони уражуються борошнистою росою, кореневими гнилями, а злаки у разі теплої осені – бурою, листковою іржею. Також такі рослини є нестійкими до вилягання у наступних фазах розвитку. Тому в осінній період озимі потребують достатньої, а не великої кількості азоту. П'ята. У пізньоосінній і зимовий періоди – а також на провесні, низька температура і висока вологість ґрунту суттєво сповільнюють важливі для рослин ґрунтові мікробіологічні процеси – амоніфікацію і нітрифікацію. Як наслідок, у верхньому шарі майже відсутні мінеральні сполуки – аміачні і нітратні форми азоту, які першочергово споживаються рослинами. Шоста. Дефіцит сонячного світла та дія низьких температур – особливо вкупі з частими зимовими відлигами, виснажують рослини. Після перезимівлі вони суттєво ослаблені, втратили значний запас цукрів і частину листкового апарату. Для швидкого відростання пагонів і коренів і створення оптимальної густоти посіву рослини конче потребують додаткового внесення добрив, яке наче крапельниця для важкохворого, потрібна тут і зараз. Сьома. Підживлення у ці строки дає можливість азоту стоком талої води опускатися у нижні шари ґрунту, звідки рослини використовують його навіть тоді, коли шари висихають. Ранньовесняне підживлення озимих азотом сприяє посиленому надходженню в рослини елементів живлення, активізує біохімічні процеси, що своєю чергою інтенсифікує кущення, підвищує густоту стеблостою і, головне, збільшує кількість членників колосового стрижня. Саме тому цей прийом завжди дає стійкі прирости врожаю. Згідно з даними Інституту зрошуваного землеробства, завдяки кожному кілограму діючої речовини внесених азотних добрив додатково збирають по 11-13 кілограм зерна, а це близько 3-5,5 центнер на гектар. До речі, цікавий факт. Першим проводити ранньовесняне підживлення озимих запропонував у 1927 році український вчений-агрохімік і фізіолог рослин Олександр Іванович Душечкін. Коли підживлювати? Строки підживлення вже у самій назві – по мерзлоталому ґрунту.
Тобто вночі є приморозок до мінус 5, який підморожує верхній шар ґрунту і створює сприятливі умови для пересування техніки в полі, а вдень, коли ґрунт розмерзається, внесені добрива взаємодіють з вологою ґрунту, повільно розчиняються і проникають у зону кореневої системи. У пізніші строки техніка вже не здатна вийти в поле, щоб внести добрива, бо на перезволоженому ґрунті трактори неминуче роблять колії. Крім того, згодом потрібно виконувати інші польові роботи – культивацію, сів буярих зернових тощо. Пам'ятайте, що для зменшення втрат азоту таке підживлення потрібно здійснювати якомога ближче до часу весняного відновлення вегетації. А ось що точно не слід робити, так це поспішати і вносити добрива по снігу. Якщо фермери вважають, що сніговий покрив несуттєвий – до 5 см, то можна спокійно вносити азотні добрива. Але це помилка. Танення навіть найменшого шару снігу призведе до стоку води. Струмки води будуть переміщати азот в низини, які є на кожному полі, і як наслідок спостерігатиметься нерівномірний розподіл азоту у просторі поля. Неважко здогадатися, що календарний період підживлення по мерзлоталому ґрунту дуже короткий і триває від тижня до кількох днів. Підживлення ж азотними добривами в більш пізніші строки, коли верхні шари ґрунту вже пересихають, безумовно є набагато менш ефективним. У зв'язку із зміною клімату в окремих регіонах України все частіше трапляються роки, коли провести ранньовесняне підживлення є неможливим через відсутність достатньої кількості вологи у верхньому шарі ґрунту. Але якщо осінь і зима були без опадів, а ще й вітер видав усю вологу з верхнього шару, то існує спосіб внести азотні добрива у значно пізніші строки і безпосередньо у ґрунт за допомогою дискової сівалки. Мова йде про метод Бузницького. Однак він має низку недоліків і застережень, про що ми обов'язково розповімо в окремому відео. Скільки вносити? Дуже важливо правильно визначити норму добрив для ранньовесняного підживлення культур. Проте універсальної методики, на жаль, немає. До кожного поля має бути індивідуальний підхід. В цілому ранньовесняне підживлення має бути в межах 30-35% від загальної потреби посівів в азотних добривах. Для різних зон і культур це від 30 до 50 кг діючої речовини на гектар. Щоб визначити норму, обов'язково зверніть увагу на таке. Стан рослин, що перезимували, їх фазу розвитку, вміст у ґрунті доступної вологи, мінерального азоту, рухомого фосфору та заплановану урожайність. Першочерговим є оцінка стану озимих після зимівлі. Необхідно дізнатися відсоток виживших рослин. Починати оцінку можна після того, як прийдуть сильні зимові морози, а це кінець січня, початок лютого. Якщо ви раніше ніколи цього не робили, то можете звернутися до найближчої агролабораторії вашого міста. У разі відсутності такої можливості, переходьте за цим посиланням, ставайте нашими патронами, і вам буде доступна методика оцінювання якості перезимівлі озимих в умовах саме вашого господарства. Це не складна методика, ви впораєтеся. За результатами аналізів розробляється алгоритм подальшої дії з посівами. Якщо зрідженість незначна і кількість загиблих рослин становить не більше 20%, то посіви можна підживлювати. Якщо зрідженість значна і кількість загиблих рослин сягає до 50%, то крім внесення збільшеної норми добрив, потрібно ремонтувати посіви, тобто підсівати дворучками. У разі, коли кількість загиблих рослин становить понад 50%, мова про ранньовесняне підживлення вже не йде. Економніше поле – пересіяти. Наступне, на що слід звернути увагу – це фаза розвитку рослин. Якщо на рослинах по 2-3 листки із живленням не слід зволікати і потрібно внести азоту в нормі 30-35% від загальної потреби культури. На посівах, де рослини перебувають у фазі початку кущення, таке підживлення теж важливе, але норму можна зменшити до 25-30% від річної потреби. На добре розкущених посівах, що мають хороший запас цукрів, підживлення краще провести якомога ближче до часу весняного відновлення вегетації нормою 20% від річної потреби, або взагалі перенести його на період через 8-10 днів після весняного відновлення вегетації. Зверніть увагу на вміст доступної рослинам вологи в метровому шарі.
залежно від регіону, це 120-200 мм. Якщо ваше поле не забезпечене достатньою кількістю продуктивної вологи, то норму азотних добрив слід зменшити на 10-15%. Не завадить визначити вміст мінерального азоту в шарі до 30 см. І якщо він є не критично низьким, можна зменшити норму внесення азоту до 20-25% від загальної потреби культури. При цьому вміст рухомого фосфору має бути не нижчим 20 мг на кілограм ґрунту. Для проведення агрохімічного аналізу зверніться до найближчої агролабораторії вашого міста. Будь ласка, напишіть в коментарі, куди саме ви зверталися. Нашій команді глядачам буде цікаво. І ще зазначу, що в окремих випадках, коли ваші посіви сильно розвинені, аналіз ґрунту вказує на наявність достатньої кількості мінерального азоту, і на додачу ви зараз не маєте достатньо коштів і можливості провести ранньовесняне підживлення, то його можна відкласти на більш пізні строки – кінець фази кущення. Чим та як саме підживлювати? З кількістю ми визначилися. А ось тепер настав час з'ясувати, чим саме підживлювати. І тут можна почути безліч порад. Хтось рекомендує карбамід, аргументуючи це найменшою ціною 1 кг діючої речовини в ньому. Хтось переконує в необхідності застосування нітроамофоски, бо там крім азоту є ж фосфор і калій. Вони ж теж потрібні ослабленим рослинам. Але найпродуктивнішим вважають застосування аміачної селітри і касу. Чому так? Як було вже сказано, на провесні в ґрунті є дефіцит нітратного і амонійного азоту. Аміачна селітра та кас саме їх і мають. Проте в аміачній селітрі 50% нітратного і 50% аміачного азоту. А в кас 25% нітратного, 25% аміачного і 50% амідного азоту. Тому кас має більш пролонговану дію порівняно з аміачною селітрою. А от застосування добрив, що містять лише інші форми азоту, наприклад, карбаміду, є недоцільним. Адже для трансформації в аміачну, а потім і у нітратну форми потрібен час, температура і мікробіологічна активність, яка, як ми пам'ятаємо з вищевказаного, суттєво сповільнена. Застосування добрив, що містять аміачну форму, але не містять нітратної, наприклад, сульфат амонію, теж не найкраще рішення. Рослини після весняного відновлення вегетації перш за все потребують нітратної форми. У разі застосування касу слід пам'ятати. До часу весняного відновлення вегетації його можна вносити, не розбавляючи водою. На мерзлоталому ґрунті, як правило, працюють вночі за мінусової температури. Тому для ранньовесняного внесення варто вибирати менш концентрований кас, щоб уникнути ускладнень в роботі техніки за низьких температур. Температура кристалізації кас 32 – мінус 2, мінус 3 градуси. Менш концентрований кас 30 кристалізується вже за мінус 9 і кас 28 – за мінус 18. В день перед початком робіт потрібно продути систему оприскувача від води, тому що вночі ця вода може замерзнути і зупинити всю роботу. Для внесення касу по мерзлоталому ґрунту потрібно використовувати струменеві або дефлекторні форсунки, які забезпечують утворення великої краплі, що відразу має стікати з рослин, аби уникнути опіків на листках. Лише азот? Однією з істотних особливостей пшениці озимої є нерозривність азотного і сірчаного живлення. Сірка, як і азот, складова частина білку. Якщо в ґрунті є дефіцит сірки, то сповільнюється поглинання азоту рослинами. Тому за можливості краще використовувати кас, збагачений сіркою. Не обов'язково, але за можливості додайте в кас мікроелементи. У разі внесення оптимальної кількості інших потрібних елементів живлення під основний обробіток або заплановане застосування впродовж вегетації рослин, мікроелементів і рістрегулятивних речовин, немає потреби вносити інші, окрім азоту, елементи з ранньовесняним підживленням. Якість внесення. Не забувайте про якість внесення, рівномірність, перекриття, огріхи. Фактична доза не повинна відхилятися від заданої більш ніж на 8%. У разі перевищення слід внести зміни шляхом регулювання розкидача або оприскувача.
ретельно контролюйте якість внесення добрива, адже від вас залежить майбутній урожай. Пересторога. Слід зазначити, що внесення азотних добрив напровесні підвищує забур'яненість посівів. Насамперед, вибагливими доживлення азотом підмаренником чіпким, зірочником середнім, талабаном польовим та іншими бур'янами, що здатні проростати і розвиватися за температури плюс 1-5 градусів Цельсія. При цьому збільшується не лише маса, а й кількість бур'янів. Це пояснюється тим, що бур'яни навесні починають раніше відновлювати вегетацію, ніж озимина, мають добре розвинену кореневу систему в поверхневому шарі ґрунту і таким чином здатні перехоплювати азот із добрив, призначений для живлення культурних рослин. Підвищення вмісту нітрат іонів у ґрунті також стимулює проростання насіння деяких видів бур'янів, таких як гірчак березкоподібний. Тому обов'язково враховуйте це, складаючи системи захисту ваших посівів. Бур'яни – це резерватори хвороб та шкідників, і легше побороти їх, ніж потім лікувати пошкоджені і уражені посіви. А як в інших країнах? Ранньовесняне підживлення озимих практикують не лише в країнах, що були під радянською окупацією, а й на Заході Європи і в Північній Америці. Звісно, що в них інші ґрунти, строки, сорти, але незмінним залишається головний принцип – простимулювати ослаблені після зими посіви озимих. А як ви, шановні глядачі, підживлюєте по мерзлоталому ґрунту ваші посіви озимих культур? Які добрива й техніку використовуєте, у які строки проводите цю операцію? Поділіться вашим вдалим досвідом і невдачами. Нашій команді глядачам буде цікаво. І не забувайте, будь ласка, вказати, з якого ви регіону. Сподобалося відео? Тоді підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і коментуйте. Підтримуйте Збройні Сили України, а за можливості й наш канал на Patreon та YouTube. Деталі, як саме це зробити, в описі цього відео та першому прикріпленому коментарі. До нових зустрічей! Цетером аутем цензео, Картагінем ессе делендам!